Спілка української молоді згуртувала навколо себе чимало ініціативних людей, і частина з них сьогодні проживає поза межами своєї батьківщини. Однак, незважаючи на те, що знаходяться у різних країнах і навіть на різних континентах, молодь об'єднала спільна мета подарувати надію українським дітям у день святого Миколая. Сумівся передали близько півтора тисячі подарунків. Це є шкільна приладдя, також солодощі, одяг, взуття. Ці гостинці дітям передамо в день Святого Миколая в різні області України, де є спілка української молоді. Це є Львів, Тернопіль, Хмельницький, Сквера, Дніпропетровськ, Київ. Сумівці підготували подарунки для дітей, чиї батьки захищають або ж загинули за суверенність країни на східних її теренах для дітей, які через війну були змушені покинути свої домівки і переїхати в інші області, зокрема і на Тернопільщину. Перший раз. Дітьми з Тернопільщини опікувалися сумівці з Канади. Цього року три осередки зі Сполучених Штатів Америки зголосилися передати подарунки для дітей військових. Це осередки з Нью-Йорку, Стемфорда і Гартфорда. Кожна сумівська родина опікувалася кількома дітьми з Тернопільщини, і на свій розсуд вони вже готували ті подарунки, які б вони хотіли передати в Україну. Для дітей Тернопільщини сумівці підготували 133 подарунки. Імена й адреси діток каже молодь. Їм частково надали в обласному військоматі. Моя присутність тут вона в більшій мірі має полягати в тому, щоб я вам щиро дякувала від всіх наших бійців, які зараз відгукнулися і щастю захищають нашу батьківщину на східних областях нашої держави. Від всіх сімей, які і минулому році були подякувані, і в цьому році ми це плануємо зробити. Дякуємо вам, дівчата, бо ви робите величезну величезну справу. Сумівці кажуть: як попереднього, так і цього року молоді спілки активно відгукується на допомогу. Тому акція теплом зігріємо серця. Не просто покликана посприяти фінансово. Вона ще й несе чималу моральну підтримку. Вона засвідчує єдність українців всього світу. Їх любов до України. Вдячність до до її захисників і небайдужість до чужої біди.